національного парку Кутинський. Поки довели до суда, його звільнили заднім числом. Тобто виправдали, він був наказаний як простий громадянин. Три – це було справи спуски в нерестовий період. Колись наші прадіди, ну, є така поговорка, в церкві дзвони не били. За період нерсту риба мала віднереститися. Тут маємо три спуски. В одному з них фігурує п'ятеро державних службовців із таки Білецького лісництва. Чотири з них – знищення рідкісних видів риб. Що воно книжне, зокрема, було вбивство одного вида риби.